Hello, my dear sixth graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником «Алан Несвіт. Англійська мова, 6 клас». Сьогодні ми з вами розбираємо урок 6. Працюємо, увага, на сторінках 149, 150 і 151. Окей. Итак. Task 1. Match the sentences 1 to 6 to the pictures A to E. І так, нам потрібно поєднати речення 1-6 до малюнків AE. Ну, спершу давайте з вами розберемо ці малюнки, правильно? І так, the main road. The main road перекладається як головна дорога. A road sign. A road sign – дорожній знак. A pedestrian crossing. A pedestrian crossing – пішохідний перехід. So, a pavement. A pavement. Американці говорять на нього a sidewalk. Це у нас тротуар. The traffic lights. The traffic lights. Світлофор. An underground station sign. An underground station site sign. Позначка про станцію метро. Окей. Нам необхідно поєднати тепер, так? Отже, example, приклад. The main road in our city is very noisy. Головна дорога нашого міста дуже шумна. Окей, наступні речення. Mrs. Petrenko is walking along Хрещатик Street. Місіс Петренко йде вздовж вулиці Хрещатик. Ну, Хрещатик, це ж, мабуть, у нас і є. The main road, правильно? Отже, 1A. Joy is going to cross the street at the traffic lights. Джої збирається перейти вулицю на світлофор. Ну, також це буде 2E, ось, поєднали. Sue is looking for the underground station. Sue шукає станцію метро. 3F. Dan and, це, мабуть, and було, так? Alex are waiting for their friends on the pavement. Dan and, і Alex чекають своїх друзів на тротуарі. Отже, четверте D. Look. Helen, there is a pedestrian crossing over there. Поглянь, Helen, там є пішохід, тобто перехід для пішоходів. Так, let's cross the street. Це у нас п'яте буде C, ось він. Pedestrian, це перекладається як пішохід, crossing, перехід. Окей, і останнє. It's Sunday, неділя, there is no traffic on the road. Неділя, на вулицях немає зовсім руху жодного, так? Ну, нехай це буде B, звичайно. Так, тому що, в принципі, більше варіантів у нас не залишилося, з чим можна поєднати. Окей, so complete the sentences. Нам потрібно додати сюди необхідне слово, так? До цих речень. Ну, знову ж таки, це слово ми маємо знайти ось тут. Отже, нам дані там словосполучення, як ви бачите. Одного слова з цього словосполучення немає. Давайте з вами будемо уважними і підставимо це слово, яке нам варто згадати. You can go, the traffic lights is green. Ти можеш йти, на світлофорі горить зелений, так? Отже, lights, the traffic lights. Traffic lights, ось як у нас пишеться, ось, lights. Отже, тобі треба написати це слово, lights, traffic lights. Далі. Where's the nearest underground station? Де тут найближча станція метро? Underground. Underground station. Підземка, так? My aunt and uncle live on the main road. Моя тітонька і дядечко живуть на головній дорозі. Ну, мабуть, біля головної дороги, так? Can you read that road sign? Чи можеш ти прочитати той дорожній знак? Road sign. Давайте з вами згадаємо, як він пишеться. Ось слово sign. Sign, sign, sign. Будьте уважні, коли пишете слова. Звертайте увагу, будь ласка, на spelling, на правопис. Так, at the, do we go left, right or straight on? Чесно кажучи, тут би я написала слово crossroads. Crossroads перекладається як перехрестя.
Тому що тут від нас вимагається одного слова, розумієте? А у наших словах цього слова не було – crossroads. Crossroads – перехрестя. Я вам напишу це слово потім, коли буду монтувати відео. Отже, у п'ятому я б написала «At the crossroads, do we go left, right or straight on?» На перехресті нам йти ліворуч, праворуч або прямо, так? Ну, якщо ми беремо сюди pedestrian crossing, мені тут здається, навіть не знаю, на пішохідному переході нам йти ліворуч, праворуч чи прямо. Ну, на пішохідному переході треба йти прямо, потім вже вирішувати. І останнє – walk on the pavement, not in the road. Йди на тротуарі, а не по дорозі. Тут все зрозуміло. У шостому реченні ми пишемо pavement, ось це слово. Ось, але у п'ятому, звичайно, тут якась помилочка можлива. На перехресті, куди нам йти, ліворуч, праворуч чи прямо. Ну, як варіант, можливо. Далі, третя вправа. Work in pairs. Act out the dialogues. Попрацюйте у парах і розіграйте дані діалоги. Ну, знову ж таки, підставляйте власні якісь місця, назви. Excuse me, how far is it from railway station to bus station, to the bus station? Наскільки далеко знаходиться, наприклад, залізничний вокзал до автовокзалу? It's pretty far. Достатньо далеко. It's about 30 minutes walk. 30 хвилин пішки. And what's the best way to get there? Який найкращий спосіб туди дістатися? Go straight on and take the second turn right at the traffic lights. До речі, можливо, тут traffic lights також було у п'ятому. Ну, хоча тут як одним словом виділено. Ну, добре. Окей, так, отже, продовжуємо далі. Go straight on, йдіть прямо, потім поверніть, поверніть праворуч на другому повороті на світлофорі. There is a bus stop there, там є зупинка автобуса. Take bus one and get off at the fifth stop. Сідайте на автобус номер 1 і виходьте на 5-й зупинці. Thank you, дякую, you're welcome. Отже, це той приклад того, як можна розповісти людині, як дібратися до якогось місця. Так. Далі, excuse me, вибачте, is there a minibus going from here to the bus station? Знову ж таки, чи є міні-автобус, маршрутка, яка йде звідси до автобусної зупинки? I'm sorry, I don't know. Вибачте, я не знаю. I'm on a visit here. Я тут просто проїздом. You should try asking. Вам варто продовжити ставити питання, запитувати. Можливо, хтось вам допоможе. Okay, well done. Ну і третя ситуація. Excuse me, I'm looking for the underground station. For, назва якоїсь, наприклад, зупинки метро. Do you see that pedestrian crossing over there? Чи бачите ви там якийсь пішохідний перехід? Yes, I do. You should cross the street there. Ви маєте там перейти вулицю. Then just keep going along the street. Потім продовжувати йти на вздовж вулиці. And take the second turn on the left. І повернути на другому повороті ліворуч. You'll see the underground station sign there. Ви там побачите знак метро. Thank you very much. Дякую вам. You're welcome. Okay, well done. Conversation lab. Read and act out the situation. Прочитайте і розіграйте ситуацію. Use the information from the table on page 151. Використовуйте інформацію з таблички на сторінці 151. Ну, спершу давайте з вами прочитаємо цю інформацію. See a famous cathedral, побачити відомий собор. Learn more about nature in Ukraine, дізнатися більше про природу України. Stay, зупинитися. Buy a souvenir, придбати сувенір. See traditional Ukrainian artworks, побачити традиційні українські види роботи мистецтва. Enjoy a picturesque view, насолоджуватися мальовничим видом. See ancient mosaics and frescoes, побачити стародавні мозаїки і фрески. Learn more about Ukrainian history, дізнатися більше про українську історію. Admire some unusual buildings, насолоджуватися, так, навіть не насолоджуватися, а захоплюватися незвичайними будівлями. Take part in some traditional celebrations, брати участь у традиційних святкуваннях. See famous paintings, бачити відомі малюнки, картини навіть, так? Watch an opera, побачити оперу. Watch a 3D film, побачити, подивитися
фільм у 3D. Отже, яка у нас стоїть задача? Pupil A, you are a tourist, ви турист, учень номер A, учень A. Ask someone to help you find the place you are looking for. Попросіть когось знайти те місце, яке ви шукаєте. Pupil B, you are a Kyivite, ну а ви київлянин. Help the tourist to find the place he or she is looking for. Допоможіть туристу знайти те місце, яке він шукає. Ну, знову ж таки, приклад таких діалогів у нас є у вправі номер 3. Будь ласка, ось у нас є перший варіант і варіант третій. Тому що, звичайно, варіант другий не підходить. Адже у варіанті другому турист запитує не киянина, який не може дати відповідь на це питання. Окей. І ось приклад. Where can I? Так? Я, де я можу? Where can I buy a souvenir, for example? Так? Або where can I see traditional Ukrainian artworks? Де я можу побачити традиційні українські види роботи мистецтва? Where can I admire some unusual buildings? Where can I take part in some traditional celebrations? Where can I see some famous paintings? І ось варіант відповіді. There is a good museum in Kyiv. It is in Bogdan's Хмельницький стріт. І ось у нас ще місця, так, де можна побачити якісь ті речі, якими можуть цікавитися туристи. Наприклад, Андріївський узвіз. The city's most artistic street. От, до речі, тут на цій вулиці, там, де митці, можна що зробити? Побачити see traditional Ukrainian artworks. Yes? So there is Andriyevsky Uzviz, and there you can, it is the city's most artistic street, and there you can see traditional Ukrainian artworks. Потім, the Golden Gate, Золоті Ворота, an ancient fortification built by Yaroslav the Wise. Стародавня фортифікація, фортеця, побудована Ярославом Мудрим. Городецький house, городецький будинок, an unusual art house. Independence Square, площа Незалежності, the main square in Kyiv, головна площа Києва, the place of national celebrations and important events. Головна площа Києва, місце національних святкувань та важливих подій. Маріїнський парк, a charming city center park. Charming, так, тобто тут можна що? Enjoy a picturesque view. Where can I enjoy a picturesque view? So, there is Маріїнський парк. So it is a charming city center park, and there you can enjoy picturesque view. Я так розумію, що ці діалоги мають бути коротенькими, так? В принципі, навіть не будуватися за принципом діалогів у вправі третій, можна просто питання-відповідь, питання-відповідь. For example, where can I see a famous cathedral? Where can I take part in some traditional celebrations? Учень B просто зворотом there is відповідає, розповідаючи про одне з цих місць. Окей, well done, спробуйте. Ну і, звичайно, дивіться, у нас тут є малюнки, фотокартки відомих місць, так, відомих місць у Києві. Маріїнський парк, Independence Square and the Golden Gate. Дивовижна споруда, звичайно, яка збереглася до наших часів. Ну і п'ята вправа, необхідно написати про місця, які можна відвідати у Києві. Використовую інформацію з вправи 4. Ну, наприклад, дивіться, Андріївський узвіз is Kyiv's most artistic street. You can buy traditional Ukrainian souvenirs here. There. Андріївський узвіз – це київська мистецька вулиця, тобто там митці, так усі. І ви можете там придбати традиційні українські сувеніри. Далі. The Golden Gate is an ancient fortification built by Yaroslav the Wise. Золоті ворота – це стародавня фортеця, побудована Ярославом Мудрим. Що ви там можете зробити? You can learn more about Ukrainian history there. Там ви можете більше дізнатися про історію України. Городецький хаус is an unusual art house. Що ви можете там побачити? You can admire some unusual buildings there. Independence Square is the main square in Kyiv, the place of national celebrations and important events. You can... Що можете там побачити на Independence Square?
Так. You can take part in some traditional celebrations there. Маріїнський парк is a charming city center park. Тобто просто необхідно тут «is» скрізь поставити, розумієте? Переписати. Окей, so, Маріїнський парк is a charming city center park. You can enjoy a picturesque view there. Ви можете там насолоджуватися мальовничими видами. Ось я вам взяла і розповіла повністю, як треба написати в праву п'яту. Розповідь про видатні місця Києва. Ну, на цьому все. Сьогодні ми з вами завершимо наше заняття. В наступному уроці ми з вами розберемо урок 7. А на сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Bye! See you soon! Thank you.